У селі Кам'янка на Глибоччині місцева влада зробила багатодітній родині подарунок. Відремонтували будиночок, який розвалювався. Тетяна Бождуга виховує 9 дітей, з них 4 прийомних. Коли прийомна донька Антоніна вийшла заміж, постало питання окремого житла для новоствореної сім'ї. Вирішити це питання допомогли місцева влада та громада за кошти місцевого бюджету. Я вдова мого чоловіка вже нема 10 років. Але так все склало в житті, що мені прийшлося забрати цих дітей. Ну, слава Богу, Бог нас не лишив, і до цього часу ми живемо. Держава нам допомагає. Воно не таке, щоб аж. Ну, довольні, так, да, довольні. Таке, ну, як не мають у кращого, то це дуже хороше їм. Так. І це ж ви знаєте, це суто район. Тут ні область до цього не долучалася, ні державний бюджет, це суто район. В будинку зробили капітальний ремонт, перекрили дах, укріпили стіни. Одну дерев'яну стіну взагалі довелося повністю замінити на кам'яну. Дерево, яке не мало бетонного фундаменту, згнило. Тут оця стіна, можна подивитись, вона була просівша, і ми її повністю розібрали її. І понаново забили фундамент, вимурували з блоку, штукатурили, перекрили дах кришою. От шифером перекрили, зробили, підшили пластиком, сайдінг, ці двері встановили. Будівельники спорудили паркан, але залишається придбати ворота і хвітку. Але і не це головне. Молодята зараз думають, як викопати криницю. Ну, води нема тут, чи криниці нема, так. Ну, так, задоволено всім, я гарно дякую за те, що зробили, що могли. За все вдячно. Вже влаштувалася чи ще щось потрібно? Та й за це спасіба. Будинка не було б, якби не ініціатива громади і пожертви меценатів, каже голова Глибоцької райдержадміністрації Микола Загарюк. З місцевого районного бюджету на ремонт будинку було виділено 45 тисяч гривень. Це депутатський корпус, є меценати, які стараються допомогти. Наприклад, цього, навіть, ви бачите, забору, якого не існувало. Допомогли з світу пониці, ще їм сорочку. Але ви сказали, що ми перші, так кажу, мені приємно бути піонером у такій справі, тому що ці діти дійсності залишилися наодиночки своєю долею. Батька не було, мати померла. Сталося так, що сестра батька взяла на опіку дітей, маючи своїх 5, добавилося ще 4, 9 дітей. Без допомоги влади, без допомоги добрих людей. Кого дійсно не було. Ще 45 тисяч з районного бюджету виділені і ще одній багатодітній родині Ганни Скідан-Труфен. За свідченням місцевих жителів, ця квартира до ремонту мала занедбаний вигляд, навіть двері не зачинялися. Власниця квартири проживала в потелі, у прийомній сім'ї. Квартира пустувала, ну, що сказати, було як автовокзал, прохідний двір. В квартирі в селищі Глибоке завершили ремонт. В оселю переїде одна із прийомних доньок жінки. Це отакий, знаєте, дуже цінний приклад людської взаємодопомоги за участю місцевих органів влади. Ні держава, ні область тут грошей не вкладала. Тут суто гроші районного бюджету. До речі, Глибоцький район – це єдиний район в нашій області, який виділив кошти 168 тисяч гривень на забезпечення житлом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У 2013-му на благоустрій багатодітних родин у Глибоцькому районі потратили 170 тисяч гривень з місцевого бюджету. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.